Олександр працює на вулиці Пушкінській з самого ранку. Він вже встиг припаркувати декілька десятків автівок, як під'їхав цей легковик. Водій пішов у справах, а буквально за 5 хвилин увагу паркувальника привернув неприємний запах. Я, коли паркував машини, услышав запах диму. Начал искать этот запах, понял, что это на моей парковке. Подошел к этой машине и понял, что это с нее. Быстро позвонил в 102, и они отреагировали. У Володимира, власника автівки, вже взяли свідчення, а він і досі не може зрозуміти, що саме трапилося із його машиною. Чоловік каже, вона не застрахована, тож платити за ремонт йому доведеться із власної кишені. Я не знаю, що відбувалося. Позвонили, сказали, димиться машина, приїхали пожежні. Повідомлення про пожежу від надзвичайників надійшло від патрульних об 11 ранку. Вони негайно виїхали на місце пригоди. К місцю події були направлені наших два відділення на автоцистернах. По приїзду було встановлено, що пожежа сталася в салоні автомобіля, і десь через 20-25 хвилин пожежа була ліквідована. При пожежі ніхто не постраждав і ніхто не загинув. Наразі проводяться технічні дослідження для встановлення причини загоряння. За попередньою версією, загорілося через коротке займання електропроводки. Світлана Гіченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.